Все починається, як завжди, з молитви. І о 10-й годині наша служба Божа. Після того в 12-й годині в Галицькому коледжі, що біля ЖД вокзалу, саме в головному корпусі, відбувається відкриття музею. Нашої патріотичне спрямування музею слави. Це, до речі, громадський проєкт, втілення одного із громадських проєктів. Потім люди проходять і бачать о 13:00 бульвар Чорновола. О 14:00 на Сагайдачного починає новою програмою тішити Галицький камерний оркестр. О 15:00 починається відкриття і повне, десь півтори години, відкриття наших нових зірок. Але в цей час уже в парку Національного відродження стоять люди, які тішать тернополян медом, новими вишивками, народні майстри. А от з 15:00 починається концертна програма. І завершувати її буде наш хедлайнер, оркестр «Брейвіс», який буде показувати абсолютно нову програму «Рок-легенди».